гучна кадрова ротація цього дня – звільнення Коломойського. Він більше не губернатор Дніпропетровщини. Заяву про відставку задовольнив президент Петро Порошенко. Разом із Коломойським пішли його заступники. Виконуватиме обов'язки голови Дніпропетровської ОДА Валентин Різніченко, який місяць тому був призначений головою Запорізької ОДА. Також Петро Порошенко підписав зміни до закону про акціонерні товариства. Тепер держава контролюватиме компанію «Укрнафта», де група «Приват» Коломойського є міноритарним акціонером. Саме ця компанія, а також «Укртранснафта» останніми днями у центрі подій. Продовжить тему Василь Саф'янюк. Після гучних скандалів, пов'язаних з очільником Дніпропетровщини, коли той з озброєними людьми захоплював державні компанії і відверто ображав журналістів, на кар'єрі державного службовця, котрий нехтував законом, нарешті поставлено крапку. Президент України Петро Порошенко звільнив Ігоря Коломойського з посади голови Дніпропетровської облдержадміністрації. Дякую. І вам спасибо за сотрудничество. Впевнений в тому, що ви... Виконуватиме обов'язки голови Дніпропетровської адміністрації Валентин Різніченко, який місяць тому був призначений головою Запорізької облдержадміністрації. Також Петро Порошенко підписав закон про акціонерні товариства, який зменшує кворум для зборів акціонерів і дозволить нарешті повернути контроль держави над «Укрнафтою». Бо хоч у цій компанії держава і має понад 50% акцій, фактично нею керували люди мільярдера Коломойського, які відмовлялися платити до держбюджету гроші. Держава втратила мільярди, і повертати їх ніхто і не збирався. Цей закон поновлює справедливість. Держава отримує хоча б якісь дивіденди з діяльності таких компаній. Тим паче, що ця компанія веде видобуток корисних копалин, а саме вуглеводної сировини, яка за Конституцією належить нам всім, громадянам України. Саме навколо цієї компанії, а також «Укртранснафти» вже кілька днів тривають гучні скандали. Почалися вони минулого четверга, коли відсторонений від посади голови правління «Укртранснафта» Олександр Лазорко забарикодувався в будівлі компанії. Згодом виникла бійка. А вночі до будівлі компанії приїхав голова Дніпропетровської облдержадміністрації Ігор Коломойський у супроводі озброєних людей. Журналіст Радіо «Свобода» Сергій Андрушко запитав очільника Дніпропетровщини, що він робить пізно ввечері на державному підприємстві в оточенні озброєних людей. Відповідь Коломойського шокувала не лише Україну. Ми освобождали здання «Укртранснафти» від російських диверсантів, які захватили. А ти зі своєю свободою сидиш тут, блядь, і караулиш, як тілка, блядь, свого невірного мужа. Тебе треба лично відповідати? Знімай камеру, зайдемо за угол, я тебе розкажу, угощення зроблю. Ті ж самі озброєні люди з'явилися на вихідних просто в центрі Києва в приміщенні державного підприємства «Укрнафта». І там знову з'явився Коломойський. Цього разу він не добирав слів, спілкуючись з нардепом Мустафою Наємом, якого озброєні люди не хотіли пропускати на територію «Укрнафти». Можливість захоплення держпідприємства олігарх розглядав ще минулої осені. Народний депутат Сергій Лещенко на своїй сторінці у Фейсбук виклав розмову Ігоря Коломойського та голови «Нафтогазу України» Андрія Коболєва, яка стосувалася відключення Кременчуцької ТЕЦ. У розмові державний службовець найвищого рангу Юра Патріот відкрито погрожує керівнику «Нафтогазу» направити батальйона із зони АТО захоплювати ТЕЦ і офіс «Укртрансгазу». Смотри, ми не будемо платити зв'язку з пістолетом у візка. Услышав мене? Понял. Смотри, якщо ви щось там передвинете задвижку, дадите команду, ми захватимо ту ТЕЦ, на цьому діло закінчиться. А будьте в***ться, захватимо в этом сам, ваш «Центргаз», или как он там называется, «Трансгаз» в Києві. Ми не перебросили зараз всіх на Київ з цього самого, з зони АТО людей. Слідом за Коломойським у відставку пішли і його заступники. Та це ще не закінчення історії. Тепер правоохоронці мають розібратися, хто послав озброєних людей захоплювати державні підприємства і хто стоїть за злочинною бандою, яка вбила працівника СБУ. Очільник спецслужби Валентин Наливайченко пообіцяв притягти до відповідальності чиновників, які за допомогою грубої сили і службового становища вирішують власні комерційні питання. Служба безпеки проводить розслідування резонансного вбивства співробітника. А Петро Порошенко заявив, що винних обов'язково покарають, їх не врятують ні прикриття держслужбовця, ні мандат народного депутата, ні так звані кишенькові армії, якими дехто намагався лякати українських громадян. І можу вас запевнити, що від кари і відповідальності не захистять нікого, ні криша держслужбовця, ні мандат народного депутата, ні так звані карманні армії.
якими дехто намагався лякати українських громадян. Звільнення Ігоря Коломойського з посади голови Дніпропетровської ОДА має стати початком хрестового походу проти впливу на політику та збагачення за рахунок держави усіх олігархів, переконаний колишній журналіст Мустафа Найєм. На його думку, тепер президент і прем'єр-міністр разом з урядом і парламентом повинні оголосити справжню війну іншим фінансово-промисловим групам. Я думаю, що звільнення Ігоря Коломойського – це був єдиний вихід в цій ситуації, коли ми бачили, що було пряме протистояння пана Коломойського та влади. І я підтримую рішення президента. Для суспільства зараз важко пояснити, як співвідноситься те, що людина дійсно боліє за країну і за її незалежність, і за її цілісність, а з іншого боку привозить в Київ воєнізованих людей. Оце, мені здається, цим пан Коломойський сам поставив ультиматум і своїй команді, і команді президента, і прем'єра. Василь Сафіанюк, Наталія Жуковська, Марина Петрова, Дмитро Климчук. Факти. ICTV.